Украинские офицеры смогут применить опыт западных коллег при планировании проведения операций. В рамках международной миссии «Юнифая» вооруженные силы Канады открыли в Одессе тактический оперативный центр для обучения курсантов военной академии навыкам командования. Цель учебно-тренировочной миссии – провести презентационный курс по работе тактического оперативного центра командования батальона. Именно на уровне этого подразделения приходится решать конкретные боевые задачи, более масштабно поставленные в штабах полков и дивизий. Сьогодні ми продемонстрували курсантам засоби та інструменти, які використовуються в оперативному центрі, і також, як в ньому відбувається процес прийняття рішень. 26 января по програмі учебної місії в Україну дополнительно прибули 50 канадських воєнних інструкторів. Таким образом, состав місії став найбільш многочисленним за все время її роботи. Це вкрай необхідно для наших курсантів. Вони отримують нову інформацію, яку їм надають нові люди, представники іншої держави, держави-партнери України. І дуже цікаво бачити підхід до тих самих питань, які вони вивчають тут, з погляду інших армій. С погляду інших офіцерів. Міністерство національної оборони і іноземних справ Канади прийняли совместне рішення продовжити учебну місію своїх вооружених сил в Україні до марта 2019 року.